Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. Сьогодні маємо змогу поспілкуватися з відомим письменником та журналістом на ім'я Олександр Гаврош. Тож не перемикайте. Доброго дня! Доброго дня. Ваш життєвий та творчий шлях уже дуже довгий. З того, що можна дізнатися про вас в інтернеті, це просто надзвичайно цікаво. І взагалі не знаю, коли ви встигаєте цим всім займатися, але попри це ви встигаєте. Чи можете поділитися з нашими глядачами, як все для вас розпочиналося? Ці ваші перші кроки, з чого ви починали писати, ваша перша книжка? Боже, стільки питань зразу. Ви починаєте з першого. Ну, по-перше, що я не встигаю. Я думаю, що я не встигаю, тому що ідей значно більше, ніж можна реалізувати. Але мені приємно було чути, що я встигаю. Ну, починалося із читання, оскільки я така людина дуже рідкісна зараз, яка живе книжками, працює для книжок, то все починалося теж з книжок. Зараз дуже рідко, щоб в когось вдома були книжкові полиці. Недавно прийшов до мене майстер, який в мене ставить книжкові полиці і каже: я здивований, що хтось замовив книжкові полиці. Я думаю, що це тільки бібліотека замовляє. Але я належу до тих людей ще 20-го століття, які люблять книжку, які чомусь їх збирають, носять додому, складують. У мене дуже велика бібліотека, кілька тисяч книжок. Такий книжник, от такий книжковий черв'як, та, який сидів, в книжках сидів. І от коли ти начитався, то ти вже сам починаєш фантазувати, сам починаєш щось вигадувати. І так почали народжуватися мої книжки. Але писати ви почали досить давно. Невже вже у той період ви начиталися? Писати я почав, як всі нормальні діти, коли пішли в школу. Ну, а щось таке творити, от, то от у нас у 8 класі, я це добре пригадую, я почав складати вірші. Це такі романтичні вірші, освідчення в коханні однокласниці. У нас у класі було троє поетів, такий клас був. Такий якийсь нестандартний. Двоє з них, до речі, стали полковниками СБУ. І тільки один став письменником я. Ну, але от з того часу я почав щось писати, вступив на журналістику. 5 років вчився у Львові журналістики, працював і досі ще займаюся журналістикою. Але журналістика, вона така дуже обмежена. Ти можеш писати тільки про факт. А хочеться все-таки щось довкола факту, хочеться і ще щось свій факт вигадати. І отак так постають письменники. Ви працюєте у багатьох жанрах. Переходили від одного до іншого. Це був ваш пошук, чи це експеримент, чи ви хочете працювати у всіх жанрах? Ну, я такий, як знаєте, є жінки, які постійно перефарбовуються. Та? От сьогодні таке, от через півроку вона вже. Та, от вона хоче бути інакше. Я, напевно, так само. Є письменники, а як і художник. От я художник, який щось вигадав, і от він все життя буде малювати в цьому стилі. А є інший, він помалював так, так, все, це мені не цікаво, йдемо далі. От напевно, щось з моєї такої натурі, мені хочеться весь час нового. І тому я пробую себе в різних жанрах. Більше того, я коли одне роблю, я починаю просто упадати. Розумієте, воно мені стає нецікаво, я так через силу це роблю. От зараз в мене підписана угода з видавництвом Фоліо, я маю зробити 4 частини дитячого його такого серіалу. От 3-я частина, я вже мертвий, я вже ходжу, себе заставляю, ну це ж треба. А мені би хотілося зараз переключитися на щось зовсім інше. Але оскільки є угода, є контракт, що ти кожен рік маєш здати, і ти вже, я вже себе лаю, для чого я це підписую, який я дурень і так далі. Така натура, хочеться нового, нового, пострибав і далі. Тобто ще попереду багато мені жанрів? Мені важливо, щоб мені було цікаво, я це не сприймаю як роботу. Для мене література – це творчість. Творчість, я маю від цього задоволення, дізнати, я маю горіти цим. От коли я горю, коли мені цікаво, що ж там далі буде, творі, які я сам вигадую. Тоді мені цікаво, якщо ні, то воно таке, як мокре горить. А є якийсь певний час, який ви самі для себе встановлюєте, що ось за такий час я маю зробити цю роботу? Ну от в мене плани на роки вперед прописані. Я знаю, що я за рік маю. Я десь, умовно кажучи, собі так прописав, що в рік я маю написати одну дитячу повість, одну п'єсу, зробити кіно якесь документальне, написати статті, тепер ще почав щоденник вести. Ще й дорослою. Ну, одне слово, в мене багато чого в році. І ще я працюю в театрі.
Так що воно, чесно кажучи, от ви кажете, встигаю, я не встигаю, я тільки от від одного дедлайну до другого бігаю. Але ви це робите, значить, ви встигаєте? Ну, чим далі, це вже нагадує таку, знаєте, таке авто на таких вже швидкості мчить, що рано чи пізно воно в якийсь стовп має попасти. Але, напевно, є ще щось, чим би ви хотіли зайнятися? Чим займаєтеся, але не на публіку? Ну, я, власне, творчість. Оце, скільки там був творчість? Там сім букв чи шість? То оце все мене займає. Я людина, яка любить, але знову ж таки творчість пов'язана зі словом, з вигадкою, з фантазією. От різні жанри словесного мистецтва. Чи є якісь автори, які змінювали вашу свідомість? Так як ви зараз намагаєтеся у своїх книжках до когось щось донести? Так, звичайно. Кожна книжка, розумієте, ми читаємо, якщо класику чи сучасник, це насправді письменники – це розумні люди. Це розумні люди. Ну, по-перше, щоб написати книжку, 200 сторінок, попробуйте, а ну сядьте і напишіть хоча б на 10 сторінок якийсь твір. Я от хоч хто, а ще так написати, щоб якийсь видавець заплатив за це гроші, ризикнув, щоб це він видав, щоб це чи куплять люди, чи не куплять, щоб люди це купували. Тобто це розумні люди. Тому кожна прочитана книжка – це ніби от спілкування з такою людиною протягом кількох годин на якусь таку тему, яку автор дуже добре знає. І от тому і чим добре читання, що ти хочеш по історії почитати, взяв, почитав, хочеш щось більш психологічно почитав, хочеш там гумористичне почитав. Все. І людина, яка читає, їй навіть людей не треба. Розумієте? Тому що вона має тут таких співрозмовників за 2000 років розвитку людства, що їх в Ужгороді мало таких є людей, може кілька. Ми можемо перейти до вашої діяльності як журналіста. Я думав, до особистого життя. Ну, особисто ми не будемо зачіпати. Тут ви також досягли неабиякого успіху. Ви працюєте і на закордонні видавництва, правильно? Як це все у вас склалося в житті? Чи було це заплановано? Чи от просто склалося? Ну, це викликано тим, що я все-таки людина, попри зовнішньо, що я виглядаю доволі стриманим, всередині в мені є такий досить темпераментний персонаж, розумієте? І оцей темперамент, він не дає мені можливість пройти повз щось. Журналісти, насправді, це мають бути дуже такі емоційні люди. Вони, їх має щось зачепити, вони мають щось досліджувати, щось доказувати, ходити. От, і от такий журналіст всередині мене є. Тобто, може, двоє людей там є такий спокійний письменник і неспокійний журналіст. І от я часто виступаю, маю блог на Радіо Свободи і на якусь актуальну таку тему, більш політичну чи національну. І також друкуюся в американській газеті «Свобода», так вона називається, найстаріша українська газета Америки. Теж розказую про Закарпаття. Це через те, що я не можу промовчати. От колись Лев Толстой написав таку статтю, називалася «Не можу промовчати». Тобто мушу сказати, бо якби хтось сказав інший, то вже би сказав «О, молодець, він сказав». А так, коли ніхто не говорить, то доводиться казати самому. І це, до речі, мені більше дає недоброзичливців, ніж друзів. Тому що гострий журналіст – це для журналіста не плюс, а мінус. Тому що нас не люблять гостроту, не люблять, щоб казали так, як є. Треба все так погладити. Знаєте, як зустрічаються люди, говорять, думають одно, а говорять один одному зовсім інше, бо так прийнято. Чи можете на завершення поділитися, над чим ви зараз працюєте, чого очікувати у найближчий час вашим читачам? Ну, я працюю цього року і, знову ж таки, Хуський театр пропонує мені написати нову п'єсу. Дуже цікаво, я думаю, буде. І наш театр, ми маємо ідею зробити п'єсу для малої сцени. Тут є ідея вже зробити кіносценарій документального фільму. Працюю я над цією повістю, що я казав, що я впрягся в музей пригод, третя частина. Так що планів вже до кінця року вже накидано.
Тепер треба тільки все розгребти, і хочеться, щоб це було на рівні, а якщо на рівні, це має бути колосальне вкладення сили, часу, розуму, і не потрібно оцей бігати, розумієте? Має бути спокійно, як письменники гуляють по набережні, там думають щось. Я думаю, що сучасні вже не гуляють, вже тільки бігають. Дякую дуже гарно за розмову. Бажаємо вам успіху і надіюся, що ще не раз з вами зустрінемось. Дай Боже.